Відокремлення плати за доставку газу в окрему платіжку – наболіла тема для закарпатців, в тому числі й депутатів обласної ради. Тому на останню позачергову сесію запросили для роз'яснення очільника ПАТ «Закарпатгаз». 7700 кілометрів газопроводів, 27 тисяч абонентів, понад 2 тисячі бюджетних установ, майже 5 тисяч промислових та побутових об'єктів, 616 релігійних організацій. Така мережа на території Закарпаття, яку щоденно обслуговують тисяча працівників Закарпатгазу. Це кошти на утримання підприємства, включаючи слюсарів, механіків, які обслуговують десятки тисяч кілометрів газових мереж в області. І від того, і в якійсь мірі воно правильно, можливо, що не має бути ця плата, в залежності від того, відкрили ми вам екрані чи закрили. А має йти плата, той же слуцей має отримувати ту зарплату. І відповідно, ця стабільна частина має бути. Але ми збудували мережу за власні кошти. Чому маємо платити ще за доставку газу? В унісон, стверджують закарпатці. Тому «Закарпатгаз» повинен теж сплачувати населенню за користування трубами. Мережі – це не їхні. Мережі належать комунальним службам. Тобто це вона належить містам і належить безпосередньо громадам. Тобто вони їх тільки обслуговують. І фактично воно би мало бути... Правильно називатися за обслуговування магістральних мереж, по яким подається газ. Але ж будівництво трубопроводу це означає вже стабільний тиск перед приводом і забезпечення роботи самого приводу. Для того, щоб газ дійшов до приводу, його вже потрібно своїми справами рухати. Що ми і кожен день робимо? Робимо і утримуємо цю мережу. І від моменту будівництва, а будівництво розпочато ще десь приблизно 40 років назад, до сьогодні не може бути газопровід чи обладнання на ньому в тому стані, як він був введений в експлуатацію момент. На ньому елементарно впливають як фізичні процеси, так і хімія. Тож, за які саме послуги ПАТ «Закарпатгаз» будуть платити закарпатці, резюмував Віталій Шатило. Утримання, обслуговування, регламентне обслуговування, модернізація, реконструкція. Для Закарпаття встановлений тариф на доставку газу – гривня 25 копійок, який визначається на основі витрат на утримання мережі, тобто враховано кількість абонентів, обсяг споживання газу та навантаження на одного споживача. Також депутатів, як і краян, цікавило питання якості газу. Утримання природного газу з декількох магістральних газопроводів. Ми також маємо пряму подачу природного газу з Солотинського родовища з споживачами лише селища Солотин. З газопроводу «Союз», з орендурка «Маракужа» і з газопроводу «Прогрет» ми отримуємо природний газ в наші розподільчі газопроводи. Тобто газ, який споживається в місті Ужгород, відрізняється за фізико-хімічними параметрами, ніж газ, який споживається в місті Перечин і Хуст. Але при цьому всьому він значно вищий, що регулюється ГОСТом. Говорили і про перспективи вільного ринку газу в Україні. Відокремлення питання про транспортування газу. Воно потрібно для того, щоб населення могло придбати у подальшому не тільки від «Нафтогазу», який має мільйонні доходи і все вкладає, тарифікує у ціну за газ, а можливо будуть закордонні компанії, можливо якісь приватні інші компанії, які будуть могти продавати безпосередньо вам, як учаснику ринка, газ дешевше. Шукати проблему у здешевленні газу треба у безпосередньо вартості газу. Це має відкрити ринок. Питання вартості газу для населення буде винесено на наступне засідання сесії Закарпатської обласної ради. Депутати спільно шукатимуть шляхи зниження ціни на блакитне паливо.